Марія Бречка на лікарняному ліжку пролежала майже два тижні. Вранці 14 лютого дівчину покусав собака. Безпритульних тварин на вулицях Тернополя, каже, зустрічала не вперше, не чекала агресії від них і цього разу. Я йшла, і просто переді мною було три собаки. І вони якось ні на галку, нічого, просто підбігли, оточили мене з трьох сторін. Я поки відігнала двох, то третій мене раз цапнув, ну я його відігнала, він набрав більше злості і ще мене більше вкусив, і я поїхала в травмпункт. І тут мені от витягали зуби з ноги. Зуб безпритульного собаки, який залишився у рані після укусу, міг спричинити серйозні наслідки. Кліпсів на вухах собаки не мали, каже Марічка. До медиків вона звернулася вчасно, проте лікування було тривалим. Численні уколи, антибіотики та крапельниці обходяться недешево, розповідає дівчина. Проте скаржитись кудись наміру немає. Не вірить, що це матиме результат. І досі не розуміє, як мала поводитись, щоб минути лихо. Якби не чоловік, який проходив поряд, каже Марічка, сама у малолюдному місці не впоралась би. Якщо людина страху не набере перед собакою, то може і не буде нічого, але тепер навряд чи це поможе. Я б радила, щоб з міської ради звернули на це увагу і якось щось зробили з цим. Для міської ради проблема не нова, проте навіть якщо вирішити її в Тернополі, нові тварини на вулиці міста забігатимуть із сусідніх сіл, кажуть чиновники. Ми сьогодні продовжуємо далі роботи, ті, які були зв'язані з стерилізацією бродячих тварин, з їхнім кліпсуванням. На цей рік, знову ж таки, додатково виділено 130 тисяч гривень, щоб повністю завершити роботи по облаштуванню питомника для собак, тобто місця, де їх можна утримувати. Дане доручення управлінського комунального господарства, максимально короткий термін зараз вжити додаткових заходів, для того, щоб зменшити кількість собак, тим більше є приблизно одні ті самі території, де вони найчастіше з'являються. Для відпочинку собаки часто обирають людні місця. Одне з них – біля залізничного вокзалу. Двоє тварин вже отримали тут неформальну прописку. І навіть знайшли друзів. Це от чернешка, ото білка. От я їх не боюся, бо я їх кормлю сама. Не перший раз. Вони ніколи нікого не кусали? Ні. І не кидаються на людей? На машину кинуться, але на людину – ні. А чого за машинами? Тому що на цю наїжджали вже. Пані Олександра безпритульних тварин захищає. Каже, люди самі їх провокують. Їх підкинули сюди. Самі люди підкидають і самі жаліються. Вони самі їх провокують. Вони їх б'ють. От чому і собаки кидаються на них. Це ж не перший раз. Я їх сама ще кормлю. Хоч теж їсти немає, але що маю, то їм даю. Вони за мене ще стають горою. Чи не найбільша небезпека від укусів тварини для людини – зараження сказом. На Тернопільщині людина від сказу востаннє помирала кілька років тому. Захворювання, наголошують лікарі, невиліковним. Аби не дозволити йому розвинутись, за допомогою до медиків слід звертатись негайно. Вчасне щеплення може врятувати життя. Вакцина, каже Борис Майка, є. Курс лікування однієї людини обходиться державі у 5-8 тисяч гривень. Для самого пацієнта він безкоштовний. За 2010 і 2011-2012 рік близько 170 пацієнтів щороку отримують антирабічне щеплення. Тобто вони постраждали від покусів собак, в яких є підозра на те, що вони мають сказ. Тенденції до росту немає, але за 3 роки приблизно показник стабільний. Проте за 2013 рік вже до нас звернулося близько 30 хворих, які отримали антирабічне щеплення.